минулому році під час відвідування нашого центру учнями Київського військового ліцею імені Івана Богуна вони були ознайомлені з можливостями нашої програми, а також потім їм була надана змога потренуватися у веденні бою, веденні війни один проти одного в такому віртуальному середовищі. Поуправляти оцими кіберсолдатами, кібертанками і всіми тими іншими бойовими одиницями, які ми можемо, дії яких ми можемо змоделювати в програмному засобі G-Kids. Під час проведення різнопланових практичних занять в Центрі імітаційного моделювання університету використовується система імітаційного моделювання G-CATS – Joint Conflict and Tactical Simulation. Це віртуальне поле бою, це віртуальне середовище, в якому можна моделювати дії різних підрозділів, як наземних, так і повітряних, так і морських. В вашому житті, в вашому уявленні це щось таке схоже з тими іграми, в які ви граєте практично всі у вас в домашніх умовах за допомогою локальних мереж, за допомогою мережі інтернет, де ви в складі певних команд воюєте один з одним. По принципу World of Tanks, War Thunder або інших таких програм. Але ця програма, вона більш деталізовано описує вже дії тих бойових одиниць, тих солдатів, тих танків, тих літаків, які тут використовуються. Можливо, вона картинка на екрані не настільки наглядна, як під час гри на комп'ютерах, але ви можете побачити ось як приклад ведення певного бою сил спеціального призначення з терористами по звільненню певної будівлі або цивільного населення, яке вони захопили. Ця програма дозволяє моделювати багато різних заходів, багато різних варіантів обстановки. Моделюються дії на віртуальній цифровій карті, і ця карта може бути будь-яких масштабів. Також ваші підрозділи можуть бути як один солдат, так ви можете управляти цілими великими підрозділами, навіть батальйонами, бригадами, тобто в яких знаходиться до декілька тисяч одиниць, декілька тисяч солдатів, декілька тисяч там, танків і так далі. Тому подібне. Результатами цього бою, так само як під час гри у вас на комп'ютері, ми можемо оцінити, хто переміг, в кого більше втрати, в кого більше поранених, в кого більше вбитих. Хто за який час зміг виконати те чи інше завдання, захопити якусь ту чи іншу територію чи будівлю. І в залежності від того, яка склад аудиторії, кількість учасників, можна розділяти їх на один або два колективи і таким чином проводити певні кіберзмагання. Хто переможе, хто буде кращим, хто швидше досягне мети, яка поставлена. Ті з вас, хто успішно засвоїть геоінформаційні системи і проявлять подальшу зацікавленість, будуть відібрані і зможуть також прийняти участь в такому віртуальному кібербетлі у нас на базі нашого центру Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. В програмному середовищі G-CATS ми можемо також змоделювати і процеси та наслідки техногенних і природних катастроф, як то пожежі, повені, наприклад, розлив нафти внаслідок аварії якогось танкера і певні катастрофи, наприклад, на хімічних об'єктах чи радіаційних об'єктах. Все це також приводить до втрат, до забруднення місцевості і результати цього ми можемо також оцінити за допомогою нашого програмного продукту. Під час проведення практичних занять і тренувань використання системи оцінювання G-CATS невід'ємно пов'язане з спільним використанням автоматизованої системи управління військами Славутіч. Так само, як використання Славутіч передбачає необхідне використання разом з нею і G-CATS. Оскільки система Славутіч дозволяє проводити обмін інформацією, обмін повідомленнями, ви один з одним можете обмінюватися різною інформацією стосовно ваших намірів чи якихось дій противника, які ви можете бачити, а хтось з ваших колег може не бачити. А система імітаційного G-CATS дозволяє це все в динаміці оживити і проводити якийсь там розіграш, нарощення обстановки в динаміці, як це відбувається в реальному житті. Ви можете в реальному житті управляти якимись своїми одиницями чи підрозділами, своїми солдатами, технікою і за допомогою автоматизованої системи управління військами Славутич здійснювати обмін цією інформацією, як просто текстовим повідомленням, так і картинками, різними скріншотами або
картами, на яких буде нанесено, де знаходяться якісь ваші підрозділи чи підрозділи противника.